Сніг на радість дітям та не завжди дорослим, зокрема водіям. Ці зимові опади та ожеледь можуть спричинити чимало людських травм та дорожньо-транспортних пригод, якщо не проводити певних робіт по їх усуненню. Чи працює снігорозчищувальна техніка у Хустській ОТГ? Спитаємо у влади і місцевих. Снігорозчищувальну точно я не бачила, але я знаю, може вручну розчищають. Рано йду на роботу на 8. Та чистять, у принципі. Не дбають. Ні. Чесно сказати, дещо зробилося. Не треба казати, що не зробилося. Є такі тупенькі вулиці, маленькі вулички, то вони не зробили. Центральні прочистили. І чи якийсь певний здвиг є в цьому. Дай Бог, аби далі так було. Ні, бачив, техніку на Кольцові стояла, да, бачив. Стояла на Кольцові, да, як на виїзді з Хуста стояла, ну не бачив, щоб чистили. Відчуваю сьогодні. Вчора не дуже. Такими були відповіді жителів Хуста. Якщо дивитись на питання снігорозчистки через призму управління громадою, то наразі на керівництві Хуської ОТГ значно більше відповідальності, завдань, а разом з тим і клопотів. Тепер потрібно забезпечити і проконтролювати розчистку снігу у всіх 15 населених пунктах, що увійшли до ОТГ. Це питання було обговорено на засіданні виконавчого комітету із представниками підрядних організацій, яке відбулося напередодні. Ми сьогодні дуже чітко проговорили питання снігоочистки нашої громади. Як показали, останні 2-3 дні, коли у нас були обильні снігопади, були певні збої по селам. Якщо по місту у нас відшліфовано це питання, то по селам дві структури, які в суборенді, ШБУ-77, чистять дороги, але тут все у нас не так гаразд. І ця схема повинна працювати незалежно, що завтра, післязавтра буде дощ, але потім знову буде сніг, похолодання, ожеледь і таке інше. Тому принципово створений у нас штаб по очистці, круглодобове чергування, щоб ми могли активно ці питання вирішувати. Дорога місцевого значення в даному випадку через процедуру тендеру виграло ШБУ-77. Ну, враховуючи їхні можливості, я розумію, що потрібно було дозалучати додаткову техніку, додаткових спеціалістів. І в даному випадку через субпідряд залучено колишню нашу дорожню службу, це Хуська ДЕД і Хуська Райду, яке наразі має відповідно спеціалістів, має техніку. Делегування повноважень підрядною організацією субпідрядній і недостатня комунікація, ймовірно, можуть давати певні збої у роботі. Якщо говорити про якість, зрозуміло, що на всіх дорогах розставити одночасно всю техніку, це, як правило, або враховуючи ці потужності, знову таки неможливо. Але цей снігопад, який пройшов останні дні, так, із невеликим запізненням, зачищено майже основні траси своєчасно. На даний час і по селах, і по місту ці роботи виконано вже повністю. Тобто не лише основні дороги, а всі дороги, які примикають до основних, вони прочищені. Варто додати, комунальні служби у центральній частині Хуста працюють здебільшого в нічний час, аби не перешкоджати рухові автомобілів, таким чином створюючи безпечні умови на дорогах і дбаючи про благоустрій міста.